В цьому завданні необхідно побудувати графік даної функції. Для початку, щоб побудувати графік даної функції, необхідно визначити, тобто знайти область визначення даної функції. Оскільки дана функція представляє собою дріб, тобто права частина її дріб, то, як і в будь-якому дробі, знаменник не повинен дорівнювати нулю. В знаменнику у нас вираз x відняти 3, і це означає, що x у нас не повинен дорівнювати числу 3. Бо якщо x буде число 3, то знаменник перетвориться на 0. Тож записуємо, що x у нас не дорівнює числу 3. Тепер для того, щоб побудувати графік даної функції, спробуємо її спростити. В чисельнику в нас можна винести вираз x квадрат, множник x квадрат. В дужках у нас залишиться x відняти 3. Ділимо на x відняти 3. Бачимо, що чисельник і знаменник даного дробу можна скоротити на множник x відняти 3. Після скорочення отримуємо y дорівнює x квадрат. Таким чином, нам необхідно побудувати графік функції y дорівнює x квадрат. Графіка даної функції є парабола. Вершина даної параболи знаходиться в точці з координатами 0, 0. Відки цієї параболи напрямлені вгору. Побудуємо дану параболу. Для значення x1, y1, точка 2, 4, x3, квадраті, 9. Тепер з мінусами. Мінус 1, 1, мінус 2, 4, мінус 3, 9. Побудуємо. Таким чином ми побудували графік функції y дорівнює x квадрат. Але оскільки на початку ми зазначили, що до області визначення всі, входять всі дійсні значення x, окрім значення 3, то точку, абсциса якої дорівнює число 3, необхідно виклати. В нашому графіку є така точка. Це точка з координатами 3, 9, яку необхідно виклати. Таким чином, даний графік є графіком функції, яка дана в умові. Завдання вирішено.